Ми вже не самі. Його звати Коза Монстер. Коза Монстер. Да, ви могли його зустрічати. День добрий. А. Чумацький шлях. Признавайтесь. Вчора буквально. Вчора буквально. Булась прем'єра нашого нового кліпу на пісню «Хаб». Угу. То вже, певно, останній кліп на старі пісні, далі вже тільки буде щось нове. Та він в кліпі пробували його спалити, то не згорів. Не горить. Може, попробуємо ще раз. Кліп знімав наш колега Сопіл Червідо. Угу. Тобто ми вже з ним знімали не один кліп. То чувак, який шарить реально. Ну, як я казав, пісня про залежність. Тому тут хто собі... В принципі, кожен кліп собі знайде своє. Тобто, там, сусіда, ще когось, тобто, в образі кози. Коли я побачив отакого птахоїда, його називають, він 9 сантиметрів тільки, здається... Рот. Да, тільки один зуб. У мене зразу пропав страх. Вам треба було одразу там знімати, в Руслана кліп. У мене пропав страх, бо я просто втратив свідомість. Грали в таких містах, де ще ніколи не були. Це Полтава, Кропивницький, де ми ще були. На Волині були декілька разів навіть цього року. Угу. Собі в своєму... Та все нормально, стрі. Я вже звик. Ми розказуємо якісь серйозні речі, де ми були, що, а йому... От то, що ви вибрали нові міста для того, щоб поїхати виступити, це для того, щоб розширити географію свого гурту, щоб побільше людей в Україні знали про вас і знали про вашу музику. Правильно ж? Чи плануєте якийсь, не знаю, тур зробити по містам України, там, де ви ще не були? Плануємо. Просто... А нам грошей не треба, то ми там... Ну, а так, щоб вийти, поставити на сцені два барабани, дві барабанних установки. А, щоб дві групи? Ну так, два гурти. Ні, ну зазвичай... Люди звертають увагу тільки на вокалістів, то виходить так, що вокалісти запрошуються з інших гуртів. Mm-hmm. Там, в принципі, пересічним людям не важливо, які там музиканти, барабани. Mm-hmm. А з ким би ви хотіли, от реально ваше бажання, записати якусь спільну пісню? Та, можливо, навіть не з українських виконавців, а якихось зарубіжних? Скажімо так, ми взагалі з любим готові записати спільний трек. Якщо хтось хоче, бажає з нами, хай звертаються, телефонують. А я звичайно. Можу Степана Гігу попросити. Так як ми не п'ємо і не куримо, то ми всіх закликаємо не пити і не курити. Да. Правильно. От, можливо, так. Ну тоді немає виходу, кажіть адресу репетиційної бази, де можна приходити, ставити скіпчики. Ну, до речі, ти вже була у нас на репетиційній базі, ти можеш приходити. Я знаю. Можеш я... збирати автобусні тури, ти, знаєш, там тут біля ТВ-7 сідають, їдуть туди. Ми три пазіка на репетицію. Я носій цілу інформацію. Ти Хесенько, він прийшов, тихенько собі сидить, да? Це не погладив, да. То не людина, то не пташина, та я людина козоподібна. Да. Ага, то це про птахоподібна там. Ну, а у вас козоподібна. Шановні співвітчизники, ми вас закликаємо подивитись наш крутий кліп. Я думаю, вам сподобається. Заходьте на YouTube, заходьте на наші сторінки. Ви багато спите, розкажіть то собі. Да, багато. Цілий день? Багато ми спимо. Вона починає, по-моєму, розвалювати студія. Стрельно Діван розвалить. В нього вже включився. Все. Брачний період. Все, от. Він давно не спав. Так, робимо селфі. Зима своє робить. Так, робимо селфі. Пускаємо козу в стайню. Да. Що ж тобі робить? Так, ну що, ми... Прийшов чумацький шлях, коза розвалила півстудії.